Привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, як приготувати надзвичайно смачні суші-бургери самостійно. Для цього нам знадобиться 300 грамів рису для суші, 90 грамів червоної риби, 9 крабових паличок, 2 столові ложки борошна, 2 авокадо, 1 великий огірок, сир Філадельфія або будь-який інший вершковий сир, листи норі, соєвий соус та оцет для рису, 2 яйця, панірувальні сухарі, кунжут та васабі на свій смак. Також дрібка солі та цукру, а грамівки для начинки вказані умовно на 5 порцій. Ви можете використовувати більше або ж менше продуктів. Спочатку відварюю рис. Його потрібно обов'язково промити 5-7 разів у холодній воді, щоб позбутись зайвого бруду. Тільки після цього ставлю на плиту. Вода має бути прозорою. Варю протягом 25 хвилин під кришкою, а після цього даю рису постояти ще 20 хвилин. Протягом усього цього процесу ні в якому разі не можна підіймати кришку. Поки підготую начинку. Я використовую половину великого огірка. Очищаю та нарізаю на невеликі за розміром слайси, як показано у відео. Кожен слайс ріжу повздовж, а потім на кубики. Далі працюю з авокадо. Розрізаю його навпіл, дістаю кістку за допомогою ножа. Такі ж кроки повторюю і з наступним фруктом. Звільняю авокадо від шкірки, ріжу на вертикальні смужки, а кожну частинку на кубики. Готово! Переходжу до начинки з морепродуктів. Я використовую крабові палички та червону рибу. Але ви можете спробувати приготувати суші-бургер з тунцем, вугрем, креветками або ж замаринувати рибу в соєвому або спайсі-соусі. Нарізаю палички повздовж, а потім на кубики. Далі риба. В мене вона вже нарізана хорошими слайсами, тому залишаю як є. А тим часом приготувався рис. Він має чудову клейку консистенцію. Беру оцет для рису, в окрему склянку додаю 2 столові ложки та дрібку цукру і вливаю до рису. Розпочинаю формування суші-бургерів. Викладаю лист норі на тарілку, посередині ставлю круглу форму. На дно викладаю рис та мокрими руками щільно утрамбовую. Наступним шаром йдуть огірки. Змащую сиром Філадельфія. Викладаю рибу. Далі йде авокадо. І останній шар – знову рис. Він імітує булочки у нашому суші-бургері. Добре утрамбовую, щоб він тримав форму. Обережно притискаю конструкцію руками та повільно знімаю форму. Далі змащую краї норі водою та загортаю суші-бургер. Для кожного знадобиться 2 листи. В процесі додаю трішки води на норі, щоб сформувати гарне та рівне коло. Ось така гарна форма виходить. Якщо знизу все не дуже акуратно, покладіть бургер на тарілку. Так він стане повністю рівним. Повторюю всі попередні кроки та формую ще 4 порції. Ось так виглядають готові суші-бургери. Насправді їх можна їсти і в такому вигляді, але я зроблю їх ще смачніше. Для цього обсмажу кожен у фритюрі. Щоб приготувати необхідну суміш для обсмаження, вбиваю 2 яйця у глибоку тарілку. Додаю дрібку солі, добре перемішую та додаю у яєчну суміш 2 столові ложки борошна і добре перемішую до однорідної консистенції. Повинна вийти ось така маса без згустків. Занурюю кожен бургер в яєчну суміш та відправляю у панірувальні сухарі. Повторюю ці кроки з 4 іншими бургерами. Відкриваю соняшникову олію та вливаю на сковорідку. Розігріваю на великому вогні та смажу кожен бургер. Можна викласти на пательню одразу всі, але тоді доведеться швидко перевертати кожен з них. Слідкуйте, щоб з'явилась золотиста скоринка, але не пересмажте страву. Ось так наші суші-бургери виглядають у розрізі. На свій смак додайте кунжут, васабі та занурюйте у соєвий соус. Готово! Смакуйте із задоволенням!